8:30 ранку на трасі Київ-Чоп поблизу сіл Варковичі та Зелений Гай Дубенського району трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля «Нива» та вантажівки «Мерседес». В результаті даної пригоди водій автомобіля загинув на місці. Його тіло деблокували з понівеченого автомобіля співробітники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно за допомогою спецінструменту. Також бійці ДСНС проводили змиття паливомастильних матеріалів з проїжджої частини дороги. Наразі усі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.